Одессе состоялась пресс-конференция главы Одесского территориального управления Национального антикоррупционного бюро Украины Владимира Диулина. Как отметил руководитель службы, детективы НАБУ стали действовать более эффективно благодаря позитивным изменениям в законодательстве. За прошлый 2019 год в коррупционных схемах обвиняются почти 500 человек по 245 делам. Как отметил Владимир Диулин, уже удалось добиться 32 из 200 обвинительных приговоров и вернуть в бюджет более 600 миллионов гривен. Следующим шагом в работе станет привлечение к ответственности народных депутатов. Одна из причин – неготовность судов первой инстанции рассматривать громкие дела, связанные с коррупцией чиновников. По его словам, с началом работы антикоррупционного суда эта ситуация должна измениться в лучшую сторону. Между тем, несколько последних дел, связанных с коррупционными рисками при ремонте памятников истории в Одессе, возбудила не НАБУ, а полиция. Є певні вимоги норм діючого законодавства щодо певних суб'єктів, які скоїли злочин, які підсіді Національному антикорупційному бюро України, і певний перелік статей, які визначив законодавець, їх на сьогодні 13, по яким можуть працювати детективи Національного антикорупційного бюро України. На жаль, деякі факти, про які ви, можливо, згадуєте, вони кажуть про те, що, можливо, в цих злочинах задіяні ті суб'єкти, які не підсідні детективам Національного антикорупційного бюро України. Але я хочу вас запевнити, що і в Одеському територіальному управлінні, і в Національному антикорупційному бюро перебувають провадження щодо юрисдикції Одеського територіального управління, щодо отримання деяких будівель, які мають і історичну цінність в цьому питанні, ми також працюємо. Одним из главных успехов НАБУ в 2019 году стало, считает Диулин, привлечение к ответственности свидетеля по делу Краяна, где обвиняемым числится мэр Одессы Геннадий Труханов, несколько чиновников Одесского горсовета, а также лица, участвующие в купле-продаже бывшего завода. На данный момент идут решения по этим делам и дальнейшие результаты расследований и движения дел в судах. На сегодня разглядывается питание щодо діючого міського голови, щодо декларування его статків. Тому чекаємо, будемо дивитися на подальший розгляд. Ні, є і інші кримінальні провадження, які перебувають в провадженні детективів Національного антикорупційного бюро України, але анонсувати щось наперед не хочуть. В целом, за прошлый год в Одесское территориальное управление НАБУ обратились более 150 одесситов. Треть из них составили заявление. Правда, многие так и не были рассмотрены из-за того, что сотрудники НАБУ не имеют подобных компетенций решать заявленные вопросы. Большинство обращений следовало бы нести в другие уполномоченные органы, а заодно и повышать уровень юридической грамотности граждан. Запрошую всех небайдужих осіб, які мають будь-яку інформацію щодо незаконних дій представників суддівської гілки влади, звертатися до Одеського національного антикорупційного бюро за адресою канатна 83 чи до Національного антикорупційного бюро безпосередньо, яке розташоване в місті Києві. На даний момент в главному управлінні НАБУ работает почти 700 детективів. В Одеському теруправлінні в штаті 7 детективів. Однако, возможно, їх численность в будущем увеличат в два рази.